Вітаю всіх, підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про головні події 12 серпня. Закарпаття готується прийняти естафету найпотужнішого виробника солі в Україні. На території Буштинської громади Тячівського району стартували роботи в межах інвестиційної угоди з товариством «Катіон Інвест». Мова йде про кейс, який дозволить розробляти буштинське соляне родовище і добувати до 150 тисяч тонн солі на місяць. За словами Віктора Микити, після попередніх геологічних досліджень виявили колосальний соляний пласт, який починається з 35 до 500 метрів. Зараз уже розпочали інженерні роботи з будівництва під'їзної дороги, розмітки бурових майданчиків, облаштували місця для працівників. Водночас закупили сучасне обладнання для глибокого промислового буріння. За інформацією фахівців, уже через 6 місяців ми будемо мати першу добуту сіль. Родовище зможе забезпечити 100% потреби України у технічній солі, яку постачатимуть для утримання доріг у зимовий період. Зараз потреба країни в технічній солі до 450 тисяч тонн на сезон. Після планового розвитку інфраструктури підприємство розпочне постачання столової солі для населення. Сьогодні під час робочої поїздки на Міжгірщину команда Закарпатської ОВА провела планову зустріч із власниками та представниками фермерських господарств області, які спеціалізуються на вівчарстві, і головами громад, на територіях яких розвивається цей вид діяльності. Головне питання на порядку денному – розвиток тваринництва у гірських районах Закарпаття як одного із перспективних напрямків економіки громади. Ця дискусія назріла і точно на часі, адже область переживає регрес вівчарства порівняно з минулими періодами, запевнив голова ОВА Віктор Микита. Наш регіон має безперечні переваги для розвитку цієї сфери, але є об'єктивні проблеми, які гальмують розвиток галузі. Серед них відсутність переробки, застаріле обладнання і ринки збуту. Технології не змінювалися століттями, і це проблема. Є запит від громад щодо систематизації роботи усіх вівчарств області. Саме тому Віктор Микита запропонував створити на базі Департаменту агропромислового розвитку ОВА обласну асоціацію фермерських господарств, які спеціалізуються на вівчарстві. На війні загинув ще один герой із Закарпаття. Це Ігор Олексюк. Полковник Ігор Петрович героїчно загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Закарпатця поховають у понеділок, 15 серпня. Чин похорону відбудеться о 12-й годині в Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері у Мукачеві. Вічна пам'ять герою України. На Закарпатті за час воєнного стану на кордоні викрили понад 700 чоловіків із фальшивими довідками про непридатність до служби. Одне з останніх таких, так би мовити, зцілень відбулося на кордоні з Румунією в Закарпатській області. На контроль прикордонникам у пункті пропуску Солотвина чоловік 74-го року народження надав довідку військово-лікарської комісії та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, видані одним із територіальних центрів комплектування Донеччини. Але прикордонники засумнівалися в дійсності документів. Це підтвердили у військкоматі, який насправді не надавав вказаній особі відстрочку за станом здоров'я. Згодом мандрівник зізнався, що довідки про вигадані болячки придбав за 3 тисячі доларів. Тепер йому загрожує кримінальне покарання за використання підроблених документів та ухиляння від призову. До поліції звернулася жителька села Вербовець, яка заявила про крадіжку грошей і коштовностей з її будинку. Відомо, що крадіжку скоєно у період з 7 до 9 години ранку. У цей час до помешкання, в якому перебувало троє малолітніх дітей, проник зловмисник. Він викрав гаманець, в якому було 9 тисяч гривень та золоту каблучку, після чого втік у невідомому напрямку. Оперативники сектору кримінальної поліції провели ряд заходів та швидко встановили, що до злочину причетний 32-річний житель села Підвиноградів. Фігуранта вдалося затримати по гарячих слідах, поліцейські вилучили у нього частину речових доказів, які повернуть потерпілій. На Закарпатті двоє контрабандистів утекли від прикордонників, покинувши 3 тисячі пачок сигарет. На околиці селища Великі Бички військовослужбовці оперативно-розшукового відділу помітили двох осіб, які рухались у бік кордону із пакунками на плечах. Прикордонники негайно розпочали переслідування невідомих, однак зловмисники, скориставшись значною відстанню від наряду, вдалися до втечі. На місцевості, де були помічені контрабандисти, прикордонники виявили кілька пакунків обгорнутих у чорний поліетилен.
Зловмисники планували перемістити до сусідньої країни 3000 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Нове життя занедбаним приміщенням. У Ракошині та Великих Лучках на Мукачівщині наявні 2-3-поверхові будівлі медзакладів, частина кімнат в яких уже роками пустує через відсутність потреби. Натомість більше 800 переселенців наразі проживає в громаді, здебільшого у навчальних закладах, які до 1 вересня повинні бути відчинені. Тож у Великолучківській територіальній громаді знайшли шляхи фінансування і взялися за ремонти вільних приміщень. Ще донедавна це приміщення пустувало та було у занедбаному стані. Це колишня місцева лікарня у Великих Лучках. Потреба у 3-поверховому медзакладі була мінімальна. Його роками не використовували. Зараз попит на подібні будівлі як ніколи актуальний. У Великолучківській громаді проживає більше 800 переселенців, переважна більшість із яких у навчальних закладах. А 1 вересня вже не за горами і навчання повинно стартувати. Готуємося до відкриття навчального року у 2022-2023 році, тобто до вересня місяця. Тому у нас час є і нам потрібно зі школи людей забрати. Це по-перше. І по-друге, вважаємо, що тут, от у колишній лікарні, на 2-3 поверсі в Лучках, їм буде набагато комфортніше. Тут, мабуть, що саме дорожче буде, це влаштувати тепло, бо відповідно в осені, взимку холодно, тут не працює опалення, і зробити електропроводку нову. Далі вже ми маємо і холодильники, декілька дати людям у користування тут поставити, електричні плити закупити. Тут у приміщенні колишньої лікарні на 2 поверсі в розпалі ремонтні роботи. На них із місцевого бюджету виділили близько 1,5 мільйона гривень. Відтак облаштують 23 кімнати, встановлять душові кабіни, умивальники та унітази, а також оновлять всі комунікації. Отоплення буде електричним. Проводяться монтажні роботи по електриці. Вже на процесі пішки закінчення грубої роботи. Хлопці підготовлюють стіни до покрасок, сантехніку, там є другі хлопці, які займаються, теж в процесі обробки. Розпочалося неділю назад, має закінчитись буквально 25 числа. Вкладаєте старому? Я думаю, так. Да. Ідентична будівля лікарні є і в Ракошині, яке відноситься до цієї ж громади. І тут уже теж триває ремонт 3-го поверху медзакладу, де планують розмістити вимушених переселенців. Кошти для робіт виділили із обласного бюджету. Це лікарня, дільнича Ракошинська лікарня, Ракошинська ЗПСМ. На 3-й поверх він в даний час пустує і його рішили переобладнати для внутрішньопереміщених осіб, у даному випадку за кошти обласної ради. Кімнат тут до 20, а в залежності від контингента, менше діти, більші люди, від 60 до 80 осіб із облаштуванням душових кабін, санузлів, електропроводів, плит, щоб було де готувати, підігрівати їжу. Роботи планують завершити до 1 вересня. Тож усіх внутрішньопереміщених осіб, які проживають в навчальних закладах громади, переселять у нові прихистки. А дітки відвідуватимуть школи та дитсадочки. Інспектора, який за гроші зливав інформацію про розміщення прикордонних патрулів, затримали на Закарпатті. За версією слідства, інспектор відділу прикордонної служби «Ужгород» 94-го прикордонного загону за грошову винагороду надавав службову інформацію про час та місця перебування прикордонних нарядів. Таким чином, потенційні контрабандисти могли безперешкодно переправляти цигарки за межі України. Затримали фігуранта 10 серпня цього року під час отримання обіцяних 40 тисяч гривень. Наразі спецпрокурори вирішують питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Вандали пошкодили візуально-інформаційний стенд на території замку Канків у Виноградові. Виноградівська міська рада звернулася до поліції з відповідною заявою. Такі інформаційні стенди у рамках грантового проекту відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху, що реалізувався за фінансової підтримки Європейського Союзу, були встановлені на Середнянському, Квасівському, Королівському замку Нялоп та на Виноградівському замку Канків.
10 пожеж за добу. На Закарпатті продовжують палити сухостій. Упродовж доби в області виникло 10 пожеж. Усі випадки – це загорання сухої трави, чагарників та сміття на відкритих територіях регіону. Найбільше – 4 пожежі зафіксовано на Ужгородщині. Ще по 3 пожежі виникло на територіях Хуського та Мукачівського районів. День молоді перший кабельний сьогодні провів із маленькими гостями, які завітали на екскурсію. Команда молодих людей Мукачева «Співдія заради дітей», як відомо, активно займається відпочинком і дозвіллям школярів на території міста. І цього разу вирішили розкрити для них таємниці телерадіозв'язку. Окрім нашого телеканалу, діти відвідали і радіо «Захід FM+» з Веруною Говорунею, де побували в прямому ефірі сучасної нової радіохвилі 88.2. Подробиці візиту далі. Всім привіт! Сьогодні я веду найкращі новини на телеканалі «Перший кабельний». 12 серпня – це день яскравих, енергійних і креативних, а значить нас із вами. День молодості відзначають у всьому світі, тож бажаю вам енергії, сил та натхнення. Нехай яскравими, барвистими наповнюється ваш життя. Знайомтесь, це Артем. І сьогодні він спробував себе у ролі телеведучого у студії телеканалу «Перший кабельний». Разом із ним близько 30 дітей поринули в захоплюючий світ телебачення. Малеча познайомилася з роботою журналістів, операторів та режисерів із середини та отримала незабутні враження. Мені дуже сподобалось на телебаченні. Там нам показували текст, ми його мали прочитати. Чи захотіла б ти після цього стати журналістом, ведучим? Так, я б захотіла. Мені тут подобається. Ми тут читали текст, і ми читали текст, який записували. І як тебе вийшло? У мене вийшло з третього разу добре, просто я не вспівав читати. На цьому захоплююча екскурсія малечі не завершилася. Дітки завітали на сучасну молодіжну хвилю області – радіо «Захід FM+». Тут знайомство з ведучою і можливість спілкування у прямому ефірі. 12.50 в Україні, ви слухаєте «Захід FM+», ну і на черзі у мене дівчата, такі як дівчата, як на конкурсі «Міжшкола», потім «Міс область», потім «Міс Україна», ну і далі будемо мріяти. Привіт, як тебе звуть? Мене звати Аделіна. Артем, привіт. Добрий день. Як справи, як настрій? Настрій добре, справи теж. А ким мрієш стати в майбутньому? Парикмахером. А яка в тебе улюблена зачіска? Косичка. Чи мрієш ти вже про майбутню професію? Я мрію стати ветеринаром, тому що я люблю тварин. Ким ти хочеш стати в майбутньому? Ну, програміст-дизайнер. Дуже добре врач. А що ти тут робив? Слухав музику. А окрім цього, як я зрозуміла, ти був у прямому ефірі? Так. А про що ви говорили? Про життя. Я давала якби інтерв'ю на радіо, було дуже цікаво, ми прийшли з табором. Ці дітки – вихованці дитячого табору, який влаштували завдяки проєкту «Співдія заради дітей». Реалізували його благодійний фонд «Співдія» спільно із Міністерством молоді та спорту України та міжнародної програми ЮНІСЕФ. У дитячому таборі виховують дітей від 5 до 12 років, для яких організовують чимало цікавих заходів. Заняття складаються з різноманітних тематичних блоків, які включають в себе і навчання, і творчість, і різноманітні активності. Також ми намагаємося проводити різноманітні екскурсії, всілякі цікаві заходи, активності. Нещодавно ми з учнями проходили тему про професії і знайомили наших діток з різноманітними професіями і вирішили показати їм на практиці, як працює радіо і телебачення. Тому дуже вдячні за цей прекрасний візит. Діткам дуже сподобалось, в них купа неймовірних емоцій, кожен зміг спробувати себе в ролі теле- чи радіоведучого, відповідав на запитання і взагалі за допомогою цієї екскурсії вони зуміли побачити, як зсередини працюють теле- та радіокомпанії. На цьому все. Дякую вам за увагу. Мирних вихідних і до зустрічі на цьому ж каналі.